ти з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. У Миколаївській гімназії номер 41 відкрили меморіальну дошку загиблому в 2015 році під Донецьким аеропортом 22-річному Дмитру Петухову. На захід прийшла родина загиблого – батько, молодший брат і мати. Мій брат був для мене як підтримка. Сильно я його сильно любив, тому що він допомагав мені у школі. І так чимось допомагав. Захищав мене, коли я не такий сильний та дорослий був, як зараз. Я позвонила сослуживцям. Я зателефонувала його товаришам по службі. І дізналась, що його не стало. Це велика втрата, це біль на все життя. Він був дуже добрий. Він хотів жити. Він любив життя. Він мріяв. І всі його мрії обірвалися. Сьогодні й інша мати, Людмила Артеменко, відкривала пам'ятну дошку у загальноосвітній школі номер 11. Тут навчався її загиблий під час антитерористичної операції син Михайло Артеменко. У 16-му році. У 16-му році він загинув. Залишилось 18 днів до дембеля. Ну, був обстріл. І він був на позиції. Із чотирьох, які там були, він єдиний там загинув. Хлопці отримали поранення, контузію. І практично він їх закрив. Оскільки коли був обстріл, усі хлопців заспокоював. Говорив: «Хлопці, тримайтеся, цей обстріл зараз завершиться». Ой, мамо, рідна, ти ж мене не жди. Мені в наш дім ніколи не прийти. Це для покоління треба. Це для покоління потрібно, щоб не забували. А для нас, матерів, це дуже важливо, оскільки без пам'яті помирає все. Хоч згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Відкриття меморіальної дошки у Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернат номер 3 на честь учасника антитерористичної операції Олександра Кравченка відбулось о 10:00. Право відкрити дошку надали дружині та сину загиблого. Олександр Кравченко 22 роки працював пожежником. Після виходу на пенсію 4 роки працював у Миколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті номер 3 водієм. 4 вересня 2014 року був мобілізований. З 2014 по 2015 рік був командиром 30-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Взимку 2015 року чоловік загинув. 9 лютого, 10 годині ранку, ми останній раз з ним розмовляли. Що він говорив? Я тебе люблю, як син, все буде добре, мамуль, не переживай, ми вистоїмо. Я тобі зателефоную ввечері. Вийшли на зв'язок його побратими 15 лютого, які сказали, був бій. Ми знаємо, що його повезли до Артемівська, знаємо, що підірвалися, але ми не знаємо, живі вони чи не живі. І почалися страшні муки, ходьба, шукання. І здавши ДНК, ми отримали відповідь про те, що він загинув. Загинув і вже похований, як невідомий. Потім ми його переховали в Миколаєві і все. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 56 відбулося відкриття дошки на честь учасника антитерористичної операції Дмитра Пилипенка. Дмитро Пилипенко пішов служити у 2014 році до патрульних служби міліції особливого призначення «Дніпро-1». Загинув під час виходу українських бійців з Іловайського котла. Тобто почали виходити? Тобто почали виходити. Він був на броньовику, сидів. В цей час хлопцеві відірвало ногу. Він стрибнув з броньовика, затягнув джгут, зробив йому укол. Йому кричали: «Діма, швидко!», а він не чув. Він стояв спочатку. Він був приголомшений загибеллю, тому що знайомий його. Хоч він багато бачив смертей. Потім різне говорять. Мені хлопці написали, що він відстрілювався, і він загинув. Його інший бронетранспортер, чи то вибух був, чи то він його штовхнув, незрозуміло.
На відкритті дошки присутній ліпший друг Дмитра Пилипенка. Прийшов з дочкою, говорить, коли дізнався, що друг загинув, не повірив. Ще довгий час я його намагався шукати. Через інтернет, через знайомих. Стежив за українськими засобами масової інформації, за російськими. Перебирав матеріали, відео. Я все сподівався, що може він ще серед полонених, що багато хлопців в полон потрапило. Але, на жаль, це не так. Дочка Дениса Лагоши говорить, бачила Дмитра Пилипенка, коли їй було 3 роки. Ну, я знаю, що він до сих пір. Але я знаю, що він до сих пір живий і буде жити, незважаючи на те, що ми його не бачимо, не чуємо. Але ми відчуваємо, що він поруч, залишиться назавжди. А ми ніколи не забудемо тих гірких смертей України, втрачених дітей. Вікторія Андрушків, Вікторія Чернявська, Артем Белібов, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.